допоміжні засоби по догляду за людьми з особливими потребами. Технічні засоби часто незамінні для поліпшення ситуації в процесі догляду. Вони використовуються правильно тоді, коли компенсують втрачені тілесні функції, а не спричинюють пасивність хворого. Вибрано кілька видів технічної допомоги. Пролежні – одне з самих частих ускладнень лежачих людей, тому варто використовувати протипролежневий матрас, який зменшить тертя тіла з ліжком. Якщо немає такої можливості, в домашніх умовах можна використовувати мішечки з льоном. Для догляду за важкохворими доцільно використовувати памперси для дорослих, які бувають різних розмірів, і вбираючі пеленки. З часом, коли стан покращиться, переходимо на використання суден та крісла туалетів. Бажано, щоб вони були пластмасовими або пластиковими, тому що металічні приносять багато дискомфорту. Людям, які харчуються в ліжку, добре мати приліжковий столик, який зручно використовувати для їжі, для читання. Тут регулюється висота, що можна виставляти для людини індивідуально. Можна використовувати як підставку для паралізованої руки. Якщо ліжко високе і ноги хворого не достають до землі, ставимо під ноги стільчик. Коли в людини паралізована рука, щоб уникнути розтягування суглобової сумки плеча, використовуємо такі сумки. Або в домашніх умовах можна використовувати звичайні косинки. Особливо, коли людина йде на великі відстані. Якщо немає підручних засобів, тоді руку ставимо в кишеню. Коли пацієнт після інсульту має порушену рівновагу і паралізовану одну сторону, дуже зручно використовувати для пересування палиці. Є 4 опорні палиці, 3 опорні палиці, звичайні палиці і з підлокітником. Використовують їх в залежності при потребі. Бажано вибирати, щоб палиця була з металевою основою і невеличкого об'єму. Їх зручно використовувати в домашніх умовах. Милиці застосовують при переломах ніг, коли потрібно уникнути зайвого перенавантаження ніг. Коли у людини здорові руки та є проблеми при пересуванні, болять ноги, запальні процеси, варто використовувати ходунки. Вони є 2 видів – на колесиках і звичайні. Якщо вдома є високі пороги, то краще використовувати звичайні. Висоту палець, ходунів, палиці з підлокітником звичайної підбираємо таким чином. Людина стоїть з вільно опущеними руками. Ми ставимо палицю біля людини, біля руки, і ручка палиці має бути по основу великого пальця. Якщо є різні модифікації палець, але зручно тоді, коли вони регулюються на таких кнопочках. Якщо нема такої можливості, тоді, наприклад, цю дерев'яну паличку, щоб підібрати висоту, ми повинні зняти резинку, обрізати, надіти резинку і можна тоді використовувати. В подальшому, коли використовується палиця, є дуже важливо, щоб була підібрана правильна висота, щоб уникнути патологічного положення плеча. Варто згадати, що є такий пристрій підйомний, який допомагає лежачу людину транспортувати у ванну кімнату. Для більшого комфорту у ліжку можна прилаштувати засоби захвату руками. Зручно використовувати перила, драбини.